теребовлі внук убив бабусю. Винуватець сам зізнався правоохоронцям у злочині. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. 26-річний житель Теребовлі під час сварки з бабусею схопив кухонний ніж та наніс їй декілька ударів. Від отриманих поранень старенька померла. Зрозумівши, що накоїв, хлопець зателефонував до міліції та зізнався у вчиненні важкого злочину. Як розповів начальник Теребовлянського райвідділу міліції Микола Сивуля, повідомлення про смерть 73-річної жительки райцентру надійшло до міліціонерів близько 18-ї години. Їм зателефонував 26-річний чоловік і розповів, що вбив свою бабусю. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці виявили закривавлене тіло господині в оселі. Окрім неї, в будинку перебував її онук. Хлопець намагався покінчити життя самогубством. Однак міліціонери завадили йому це зробити. Він почав випрошував гроші на спиртне у бабусі. Бабуся відмовилася йому в черговий раз давати кошти на спиртне. І ця сварка, мабуть, послужила основною причиною для скоєння цього вбивства. Відповідно до висновків судмедекспертизи, смерть потерпіла і була миттєвою. З трьох ножових поранень два удари потрапили в ділянку серця. Затягує ніж і було посильні. Потім її вже відомо не. Підозрюваний, згідно статті 208 КПК, затриманий. Слідчі інкримінують йому частину першу статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За скоєне молодику може загрожувати до 15 років позбавлення волі.